11 жовтня в Одесі відбулася зустріч керівництва Національної служби здоров'я України з представниками медіа, на якій побувала і наша знімальна група. Голова НСЗУ Наталія Гусак розповіла журналістам про проведення моніторингу роботи закладів охорони здоров'я за програмою медичних гарантій у регіоні та важливість дотримання надавачами послуг укладених умов. Вона зазначила, що цього року з медичними закладами Одещини підписано договорів на суму понад 8 мільярдів гривень. Але кількість скарг від пацієнтів, на жаль, теж зросла. Велика кількість надавачів медичних послуг маніпулюють інформацією, вимагаючи кошти за анестезію чи КТ, мотивуючи це тим, що це безплатно не буває. Ми розвінчуємо ці міфи та посилюємо моніторинг, повідомила голова НСЗУ. Потрібно зазначити, що існує два види моніторингу. Автоматичний – здійснюється постійно в електронній системі охорони здоров'я, та фактичний – плановий або позаплановий – передбачає візити в медзаклади або аналіз їхніх документів. До планового моніторингу у першому півріччі 2024 року потрапили 7 медзакладів Одеської області. З них за пакетом з лікування інфарктів – міська клінічна лікарня номер 10 місто Одеса, ТОВ «Кардіка Асістанс», Балтська багатопрофільна лікарня, ТОВ «Дім медицини». За пакетом з пологів – Подільська міська лікарня, Біляївська багатопрофільна лікарня та Одеська обласна клінічна лікарня. За результатами перевірки у міській лікарні номер 10, ТОВ «Дім медицини» та Подільській лікарні порушень не виявили. Натомість ТОВ «Кардіка Асістанс», Балтській та Біляївським лікарням перерахують кошти. Також медзаклади мають усунути виявлені невідповідності договорам з НСЗУ. Автоматичний же моніторинг виявив, що у 3 медзакладах області, де надавали допомогу при інсультах, не використовували тромболітичну терапію. Це Любашівська багатопрофільна лікарня, Дунайська обласна лікарня та медичний центр «Медікап». У 9 медзакладах Одещини за перші півроку 2024 року спостерігається досить високий показник проведення кесаревих розтинів – 30% і більше. Як зазначила Наталія Гусак, високий відсоток кесаревих розтинів стимулюється самими лікарями. І це неприйнятна ситуація, адже є вже негативні наслідки, збільшується кількість дітей, які потребують раннього втручання. На наступний рік ми не закуповуватимемо послуги у лікарень, які мають більше 25% кесаревих розтинів. Голова НСЗУ Наталія Гусак акцентувала увагу присутніх на тому, що вони контрактують лікарні на надання якісних послуг за певними стандартами, які визначені міжнародною практикою. Тому, сказала вона, дуже важливо, щоб кошти, які ми сплачуємо, дійсно перетворювались на безпечну та безоплатну послугу для пацієнта. А процес моніторингу дає нам можливість відслідкувати порушення з боку лікарень. Юридично вони порушують умови договору, та фактично вони порушують права пацієнтів. Окрім забезпечення права пацієнта на безоплатні та якісні медичні послуги, моніторинг також допомагає контролювати цільове використання лікарнями бюджетних коштів. Отож, нова моніторингова система допомагає вибудовувати ефективну взаємодію НСЗУ з надавачами медичних послуг. По закінченню виступу Наталі Гусак представники медіа мали можливість поставити запитання, на які отримували повні і змістовні відповіді. Зустріч була конструктивною і результативною. Тамара Шарипанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.